Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА «Тернопіль». У прямому ефірі програма «Тема дня». У Тернополі тривають роботи із заміни тепломереж. Після завершення ремонту обіцяють цілодобове постачання гарячої води у домівки тернополян. У нашій студії директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак. Отож, запитаємо, власне, коли завершать ремонтні роботи, скільки грошей планують потратити та коли буде безлімітна гаряча вода у тернополян. Доброго вечора. Доброго вечора. Нагадую, що ми працюємо наживо. Номер нашої студії 098-49-27-499. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, телефонуйте. Я думаю, що наш гість радо відповість. Ну, власне, розпочнімо із відеосюжету про те, коли розпочалися ремонтні роботи. Наші журналісти були свідками того, як ремонтують. І, власне, будемо продовжувати розмову про те, скільки часу вони ще триватимуть. Працівники підрядної фірми демонтують старі труби, яким 50 років, і кладуть нові. На даній ділянці працює 18 працівників. Зараз йде заміна тепломережі від котельні і до камери 13-ї, 21-ї по вулиці Київська, 18. Замінюється діаметр труби 720-й і 630-й. Робляться повністю реконструкції теплових камер, робляться нові нерухомі упори, заміна компенсаторів, бо стара траса відстояла вже 50 років, ніхто нічого зовсім не робив. Труби дуже в аварійному стані, так що в зв'язку з тим йде заміна теплової мережі на повністю нове все обладнання і труби і тому подібне. На відрізку кладеться 350 метрів. Дві траси, і бойлерні йдуть траси, і траси опалення. Діаметр труби, я кажу, йде 720-й, переход на 630-й і на 530-й. Скільки буде тривати ремонтні роботи? Все буде залежати від погодних умов, так і від можливості виконати їх в найближчі терміни. В Тернополі замінюють труби централізованого опалення за проектом, який фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На заміну майже 2 кілометрів тепломереж на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській виділили 53 мільйони гривень. Повідомив заступник директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Мийськів. До централізованого опалення у Тернополі підключено 760 будинків, майже 42 тисячі квартир, повідомив Богдан Мийськів. Пане Андрію, власне, коли розпочали ремонтні роботи, тому що ми розпочали знімати ще в травні такі сюжети, скільки часу вже тривають і на яких вулицях саме зараз ведуться роботи? Ну, перш за все, маю нагоду подякувати за запрошення, а тернополянам маю нагоду подякувати, якщо вони знайшли час послухати нас. Роботи з ремонту теплових мереж фактично розпочати в квітні місяці цього року. Підготовчі роботи тривали попередні 2,5 роки, і на завершення 2018 року, на 2019 рік і на 2020. Так сталося, що є найбільше фінансування щодо виконання робіт вже фактично на вулицях. Ми плануємо в ці роки виконати заміну 15 ділянок теплових мереж. В основному це райони, в які обслуговуються котельнею по вулиці Лесі Українки, по вулиці Київській, котельнями, по вулиці Курбаса і по вулиці Лемківська. Це пов'язано з тим, що це є райони, де від цих котелень прокладені мережі, які ми використовуємо для своєї роботи, найбільших діаметрів. І мережі найбільш застарілі в зв'язку з тим, що їх заміна або капітальний ремонт є досить вартісні, і які для нас є найбільш небезпечними в сенсі небезпеки їх порушення і небезпеки якісного і надійного надання послуг. Ці мережі, на жаль, були побудовані, починаючи 60-х років, найбільш інтенсивна побудова їх була здійснена в 70-х роках, але з того часу, зважаючи на фінансові можливості, підтримку різноманітну та зацікавленість, вони практично не ремонтувалися капітально і не реконструювалися. Тобто, коли роботи розпочалися, ви кажете, в квітні, і вони паралельно тривають на всіх цих вулицях, чи вже десь завершилися? В роботи практично
не завершилися остаточно ніде. За винятком декількох ділянок, це в районі біля Київської, біля нашої котельні 3C, де вже нам залишилося провести благоустрій тільки, тобто відновити все покриття. В районі біля нашої котельні Лесі Українки, біля будинків Лесі Українки 8-16, 11 будинок, єдине місце, де місто проводить свою чергу роботи і фінансує також заміну труб з тим, щоб цілісно система була замінена, і ми вже не мали небезпек з тим, що прийдеться ліквідовувати якийсь розривий труб і порушувати той благоустрій, який на сьогодні виконаний, і людям порушувати умови проживання і порушувати якість наших послуг. Практично ми на сьогоднішній день дуже мало виконали робіт від Лесі Українки в сторону вулиці Довженко-Перетин. Ми сьогодні в 9 вечора будемо перекривати рух тролейбуса в зв'язку з тим, що ми не можемо це робити в денний час, тим, щоб не перекривати тролейбусний рух, і будемо намагатися перейти вулицю Довженка. Це єдина вулиця, яку ми будемо розкопувати з тим, щоб перекрити дорожній рух. Нам вдалося Київську і Лесю Українку перейти, незважаючи, щоб інше було в проєктній документації, перейти без розкопування вулиці і перекриття дорожнього руху. То ви почули, власне, що так, деякі незручності будуть і сьогодні, так, не курсуватимуть з 9-ї години. Вночі до ранку, ми так сподіваємося, що якщо ми не знайдемо щось під землею, що ми не очікуємо, то ми сподіваємося, що до 8-ї ранку ми завершимо ці роботи і дорогу приведемо в той стан, коли вже можна буде курсувати тролейбусом, а потім вже будемо повністю відновлювати дорожнє покриття. Тобто ми практично сподіваємося, 80% ремонтних робіт цього року виконати в термін до 20 серпня. На жаль, в нас залишаються три ділянки, але вони не зовсім пов'язані з подачею гарячої води. Це будинки, які не обслуговуються нами з гарячого водопостачання, які ми маємо намір і з планами, і це ми зробимо, завершити до 15 вересня, з тим, щоб ми могли знову ми вже ділянками в опалювальному періоді наступного року не боятися поривів, аварій і так далі. Ну, власне, скільки вартуватиме проект? Ми запитали міського голову Тернополя Сергія Надала. Давайте почуємо. Вартість робіт по заміні лише теплових мереж – це понад 1 750 000 євро. Це найбільші інвестиції, які були в теплову галузь у місті Тернополі за останні 60 років. На ці труби, на роботи підрядники дають мінімум 20 років гарантії, хоча реально вони можуть служити до 50 років за даним виробника. Позитивним є те, що одночасно з ремонтом мереж підрядники зобов'язані зробити благоустрій тої території, де проводяться розкопки. І там, де є можливість не робити розкопок, підрядники проводять прокол під проїжджою частиною, під пішохідною частиною, для того, щоб не руйнувати тротуари, не руйнувати проїжджу частину і не зупиняти рух транспорту. Зараз буде вирахована, яка сума дофінансування ще необхідна для того, щоб зробити додаткові ремонтні роботи, які треба зробити, можливо, на вода в будинки, для того, щоб повністю налаштувати індивідуальні теплові пункти. І ми розраховуємо те, що все ж таки вдасться вже в цьому опалювальному сезоні дати цілодобову гарячу воду в тих теплових районах, де будуть завершені роботи по реконструкції, облаштуванню ІТП. Подальшому це має бути по всьому місту Тернополя. Власне, ми почули, міський голова озвучив певну суму. Чи є що додати, тому що є розрахунки, так, він додав, що, в принципі, будуть ще перераховувати, адже має бути ще облаштований благоустрій, але йшлося про те, що це кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, власне, це кредит, ми позичаємо, нам дають без того моменту, що потрібно повертати. Чи відомо вам про фінансування? Так, дійсно. Проєкт, який стосується ділянок мереж, про який говорив міський голова, він виконується за підтримки міської влади в вигляді надання місцевої гарантії по проєкту Європейського банку. І на сьогодні договір, який виконується, має суму 1 750 000 євро. Це кредит, який буде повертатися підприємством в розрізі 15 років разом з виконанням робіт. І він буде повертатися у вигляді включення в тарифи так званої амортизації.
Тобто це буде розтермінування на 15 років тої суми, яку ми позичили. Ну і техніко-економічні розрахунки, які були зроблені ще в 2012 році, показують, що він впливу на тариф буде мати у розмірі 1% тільки зміни тарифу в тих цінах, якщо зберегти всі інші складові тарифи в тій самій сумі. Тобто практично це не відчутно, тому що в складі нашого тарифу 78% займає вартість природного газу. Будь-яке коливання вартості газу на 10%, то 7% тарифу. А наші проекти впливають тільки на 1% на тариф. Споживачі віддаватимуть, але ви кажете, що це не буде. Звичайно, так. Віддавати буде підприємство, але воно, звичайно, згідно законодавства, буде в тій сумі, яка дозволена, включена в тариф. Але крім того, ми зараз ще уклали договір, який значно дешевший по своїм кредитним сумам, який складає 2,1 мільйона доларів. Це той другий договір, який надається під державні гарантії, які виконуються не в тій ділянці, де тоді розповідав міський голова про заміну мереж в районі Лесі Українка, а який буде виконуватися в цьому році в районі вулиці Київська, вулиці Чалдаєва, а наступний рік в районі вулиці Володимира Великого. Тобто це різні проекти. Якщо ми говорити про сумарну кількість усіх робіт з замін тепломереж, що підраховували ви? Ну, на сьогодні це приблизно біля 4 мільйонів євро. Це найбільші інвестиції в ваше підприємство за час його функціонування. Мережі. На жаль, ми мали би це робити ще на початку 2000-х років. В зв'язку з тим, що ми отримали підтримку напрямку цьому тільки починається з 2011 року. Запозичення без підтримки ми раніше здійснити не могли. Навантажити тариф такими коштами зараз для споживачів ми просто не в стані, тому що це дуже великий вплив на тариф. То ми, на жаль, 3-4 роки проходили організаційний період, потім проводили конкурси на підрядників і тільки в 2018 році змогли приступити до фактичних робіт по виконанню. Тобто ми намагаємося надолужити те, що ми не виконували з середини 2000-х років. І нагадую, що ми працюємо наживо. Номер студії ви можете бачити в себе на екрані. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, телефонуйте. Я запитаю про те, яка, власне, механізм, так, що саме міняють, куди старі труби, що з новими, так, тому що 4 труби, тепер буде 2 труби. Яким чином це має вплинути на цілодобове постачання гарячої води, як говорив міський голова, і як, власне, ви також попередньо говорили, що буде такий подарунок для тернополян цілодобове постачання гарячої води? Декілька основних змін. Перша зміна стосується того, що труби, які виготовлялися по технологіям, які існували в 80-х роках, які не дозволяли довго утримувати їх в належному стані, вони дуже швидко приходили в такий стан, коли ми втрачали багато води і теплової енергії через їх поверхню. Ми замінюємо на труби, які вже є прийняті і в нашій країні, і всій Європі останніх 15-20 років, які ще на заводі виготовляють в такому вигляді, що вони витримують всі ті умови, в яких існують. Гарантія дається на них біля 25 років, а термін існування, який вже з досвіду без ремонту, біля 50 років. Крім того, вони значно менше втрачають енергії, коли ми ними транспортуємо нашу теплоносій з тим, щоб надати послуги з опалення або гарячої води. Це дозволить нам зменшити вплив втрат наших на тариф приблизно на 3-4%, тому що ми на сьогодні маємо 12,6% втрат в тарифі, а ми сподіваємося, що знизимо їх до 9%. Ну, фізично, можлива межа фізично, це біля 6,8-7,2%. Тобто нам лишиться тільки 2% на тих ділянках мереж для модернізації. Це перше. Друге, ми хочемо, в принципі, змінити систему надання послуг за всім містом і перейти від тої системи, яка будувалася в радянські часи, коли енергоносії були вкрай дешеві, і всі недоліки в якості, які в нас і зараз існують, і будуть існувати із новою системою, вони покривалися за рахунок того, що ми надлишково витрачали газ, електроенергію з тим, щоб надати послуги більше, ніж потрібно будинку, але ми тоді всі недоліки зглажували, які в різних будинках, різні будинки по-різному існують. Ми намагаємося перейти на систему, коли оце керування якістю послуг буде здійснюватися в підвалі конкретного будинку. На жаль, технологія в нас надання послуг з опалення гарячої води така, що до квартири ми поки що не зможемо перейти, хоча в Європі вже розвивається цей напрямок, але вже після 15-20 років технологічного розвитку тепломереж
Ми намагаємося перейти на ту систему, яка прогресивна, яку використовують всі країни, де теплоенерго є успішними, розвиваються і задоволені споживачі їхніми послугами. Тобто, якщо раніше тобто, керуватися буде в підвалі. Зараз ми керуємо на котельні або на великому такій будівлі, називається у нас тепловий пункт, вона там якесь обладнання стоїть, і ми на 10, 20, 30 будинків однакові послуги надаємо. Незалежно від їх розташування, бажань мешканців, у нас просто іншої технічної можливості на сьогодні немає. Після того, як ви зробите цю зміну? Ми перейдемо на іншу. Єдина специфіка цього, що ми не можемо окремі будинки отримувати на старій системі надання якісті послуги, а окремі на старі. Ми змушені будемо технологічно в результаті перебудувати всю систему таким чином. Тобто буде обладнання в підвалі, яке отримує по двох трубах теплоносій. Ми ліквідуємо дві труби гарячої води, які забезпечували з якоїсь там віддаленої будівлі в нас втрати по дорозі. Регулювання незрозуміло, незрозуміло, яка температура приходить не нам, не з нашої вини. Тобто це всіх має тоді бути ІТП, так? Так, ну це називається ІТП, але практично це термінологія, фактично це обладнання сучасне, яке без втручання людини може керувати після настроювання тим, скільки будинок отримує і хоче отримати вже в підвалі. На сьогоднішній день ми це здійснюємо або на котельні, або на пункті, які обслуговують 10-15 будинків, коли подає гарячу воду. Тобто ми не можемо на сьогоднішній день, навіть якщо б ми бажали всіма силами, ми не можемо технологічно, поки ми цього не добудуємо, врахувати різницю між потребами цього будинку від цього будинку, а потреби різні. Різні кількість споживачів, по-різному розташовані по відношенню до сходу, заходу, півночі, різні оточення, різні вітри, будинки всі різні. На жаль, ми на сьогодні ще не можемо задовільнити споживачів, хоча розуміємо, що це необхідно, у нас досить великі ціни, і це для нас необхідність. Тому ми прийняли ще в 2011 році за підтримки міської влади таку концепцію. Вона дуже складна, тому що ми не можемо собі дозволити 3-4 будинки, нам треба робити все або нічого не робити. Тобто зараз в тому складність. Так. І трубопроводи – це одна з частин цієї перебудови. Говорили про те, що буде цілодобове постачання гарячої води. Коли? Тобто вже після того, як ви завершите ремонтні роботи? Це ми говоримо про опалювальний сезон. Що буде з літнім періодом тоді? На сьогодні економічна ситуація у нас наступна, що ми можемо собі пообіцяти нашим споживачам після перебудови в тих районах. Це в основному райони, які обслуговуються на БАМі, Сонячний, Купчинського, можливо, Лесі Українки нам вдасться скоріше зробити. В цьому році, з початку опалювального періоду, подавати гарячу воду 24 години на добу. Технічні можливості в нас зараз і на сьогодні є, але оця центральна система керування приводить до того, що дуже багато втрат. І економічно ми не можемо собі дозволити забезпечити 24 годину подачі гарячої води. Крім того, ми технічно не можемо гарно відрегулювати цю роботу, якщо ми маємо центральну. Для інших, там, де ви не проводили ремонтні роботи? Це буде в 2020 році. Тобто ми намагаємося все місто охопити до наступного опалювального періоду, 2020-2021 року. Тобто завершиться тут, потім 60. Знову будуть тепломережі замінюватися на так, інших вулицях. Це можна було б зробити і скоріше, але, на жаль, ми в зимовий період не можемо інтенсивно виконувати роботи. Тобто у нас сезонність змушує нас інтенсивно роботи проводити виключно влітку. На жаль, от така ситуація, і тому ми змушені розтягати 19-20, 20-21 рік. В літній період що буде з гарячою водою? Не в опалювальний період? Це дуже залежить від того, яка буде ситуація на ринку природного газу і гарячої води. Тобто ми плануємо, що не буде поняття графіку гарячої води вже після початку сезону, незалежно від літнього в тих районах. Більше того, ми плануємо, що ми перейдемо до відсутності поняття опалювального періоду. Тобто це обладнання дозволяє мешканцям самим вибирати, коли їм включати опалення. Якщо, звичайно, буде згода мешканців всього будинку, вони будуть мати відповідальну особу, яка буде їх інтереси представляти. Тобто не буде вже потреби прив'язуватися до розпоряджень. До 15 жовтня, скажімо так, коли вирішить виконавчий комітет. Так живе Європа, ми свідомо розуміємо, що для того, щоб наша централізована система, яка є природнім монополістом, яка є нав'язана, яка досить дорога, була потрібна споживачам, треба йти на ті кроки, які довели в інших країнах, що оце результат. До таких
до таких результатів треба прийти. Як правило, це навіть найближча Польща до нас, яка мала... Якщо ми говоримо саме про ці вулиці, де зараз тривають ремонти, ви говорите, що до 20 серпня там, чи 15 вересня будуть роботи завершені, чи можуть ці будинки, так, ці масиви включити собі опалення, тоді вже швидше, ніж буде загально прийняте рішення, якщо по такій системі ми можемо говорити. Або тоді вже в них буде цілодобова гаряча вода з 20 серпня чи з 15 вересня, чи від початку опалювального періоду. І хто вирішить тоді? На цей рік ми, на жаль, можемо пообіцяти тільки отримання цілодобової гарячої води з початку опалювального періоду. Після рішення виконавчого комітету, так? Ну, так, міський голова практично приймає розпорядження і пообіцяти, що опалювальний період буде надійно проходити з початку опалювального періоду. У зв'язку з тим, що для того, щоб добитися того результату, про який я говорю, нам треба багато працювати з новою Верховною Радою, з новим Кабінетом Міністрів, з тим, щоб змінити якимось чином законодавство, яке дозволило би нам в разі експерименту або по всій Україні в цілому, хто введе таку систему, не прив'язуватися до тих нормативів, які є на сьогоднішній день, що обов'язково треба оголошувати опалювальний період, обов'язково треба робити якісь за наявності економічних певних показників графіки подачі гарячої води. На жаль, багато з того, що у нас зараз відбувається в місті, воно не залежить від волі міського голови виконавчого комітету Тернопільської міської ради, тому що це є нормативні документи загальнодержавного характеру. Ну, власне, ми запитали депутатський корпус, а саме секретаря житлово-комунальної комісії з питань житлово-комунального господарства Сергія Лупака, що вони думають з цього приводу, і, власне, він відповів, хто приймав рішення щодо таких нововведень. Наші теплотраси, вони вже значно зношені, адже трубопроводи дуже, ну, можна сказати, що жодного разу не мінялися. Це самою дасть в подальшому результат, що не буде частих проривів теплотрас і буде менше витрачатися кошти на їх латання. Тобто, може, ви деколи так пересуваєтесь по Тернополю, бачите, там прорив, а тепер заміниться повністю комплекс траси, де в подальшому, я думаю, 20, 30, 50 років вже ми забудемо про ці місця, де розкопки. Звісно, зараз, якщо пройтися по цих вулицях, як ми бачимо, великі гори ґрунту. Деякі мешканці звертаються, що їм це приносить невеличкі незручності. Але будь-які роботи, звісно, мають принести незручності, які в подальшому виправлять цю ситуацію. В мешканцях, так як по теплотрасі, буде в затишніших квартирах, менше будуть втрати і буде тепліше. Чому це робиться зараз? Робиться через те, що в літній період, звісно, деякі котельні зупиняються на плановий ремонт, це підпадає під ремонт котельн, але цього року пішла невеличка затримка по часі, мусимо потерпіти ці незручності, які в подальшому дадуть результат. Через сесію міської ради було дано дозвіл на підписання кредитних договорів Тернополь міст теплокомунерго. Дане рішення не проходить через депутатську комісію, виключно через сесію міської ради. Хочу нагадати, що ми працюємо наживо, також у нас є стрім-трансляція у Фейсбук-мережі, і запитують вже тернополяни, власне, чому не ремонтували в травні, коли котельня півтора місяці не працювала, запитує пані Марія Дацьків. Давайте нагадаємо, коли розпочали ремонт, я не знаю, про яку котельню йдеться в запитанні пані Марії, але ви кажете, що ремонт розпочався з квітня. Тобто, коли... Так, ремонти розпочали ще 20 квітня, в травні ми мали дуже невдалу ситуацію, тому що ми провели роботи земляні, зробили рови, з яких викопували траси. Травень був дуже багато опадів, і ми практично з 30 днів, 20 днів простояли в зв'язку з тим, що неможливо було проводити роботи в зв'язку з погодними умовами. Да, була така, і не могли вивозити ґрунт, який утворюється, коли ми проводимо земляні роботи в зв'язку з тим, що це стан тих місць, куди ми маємо право вивозити ґрунти дозволених доріг, і кількість води, яка була в трасах, не дозволяла підрядникам працювати. Ми практично 20 днів простояли з 31 дня травня. Дякую, да, така власне, проблема є, ми можемо тільки вибачитися, бо, на жаль, ще технологія, яка би дозволяла в таких погодних умовах працювати швидко, ми, на жаль, не володіємо ними. Що з цими старими трубами? Вони мають ще якусь цінність? Це метал? Ну, практично вони всі йдуть на здачу металолом. Вони вже в такому стані, що це неможливо використати.
Чи можемо ми зараз проговорити в гривнях, яка може бути економія, враховуючи те, що ми потім будемо віддавати і кредит, і для кого це в першу чергу, якщо поділимо на підприємство, так, де буде економити підприємство, і потім як це впливає на тариф? Що ви говорили у відсотках, але якщо ми переведемо в гривні, зрозуміємо, який в нас є тариф, вартість за гігакалорію, так, чи за метр квадратний, щоб тернополяни почули в гривнях, це більше ближче, ніж в відсотках. Ну, з точки зору підприємства ми не маємо можливості в гривні обговорювати це питання, тому що це пов'язано з нашими тарифами, які будуть існувати в ті роки, коли ми будемо отримувати економію. Ми на сьогоднішній день не можемо спрогнозувати. Ми можемо сказати, що ми сьогодні в 12,6% витрат нормативних в мережах вкладаємо в тариф і збираємо наших споживачів в складі тарифу. Це приблизно десь біля 4% 6 тарифу в цілому. Якщо ми знизимо цю суму до 8%, то ми в складі тарифу зможемо зменшити на 1,5-2% навантаження на тариф, яке в нас відбувається за рахунок втрат в мережах. Дуже це буде залежати в грошах від того, яка вартість буде електроенергії і природнього газу. Ми зараз важко прогнозувати, як ви чули вчора, наприклад, Асоціація водоканалів заявила, що вони не мають можливості в середньому по Україні надавати послуги в зв'язку з тим, що на 25% подорожчала для них електроенергія, і в них виникли проблеми в межах існуючого тарифу надавати послуги води. Що в нас буде з природнім газом з виходом на ринок 1 січня 2020 року з вартістю, ми навіть не уявляємо. Тобто... Але ж, дивіться, є Кабмін обмежив тариф на теплопостачання. Скажіть, яким чином це може бути дотичним до цієї ситуації? Тому що в будь-якому випадку ми і так маємо знизити тариф згідно цієї постанови Кабінету міністрів від 26 червня. Я хочу, щоб ми подивилися на інфографіку, де, власне, є цифри і вартість за гігакалорію у всіх обласних центрах. Тобто ці дані нам показують про те, що ми і так мали би знизити вартість. Тобто ми від цієї зниженої вартості за гігакалорію будемо ще знижувати? Чи яким чином? Чи це обов'язково в нас має бути така вартість і все? Поясніть, постанова Кабінету міністрів, це можна обговорити в окремій передачі. Ну, як вона вплине, в принципі? Посилання на сьогоднішній день воно ніяк не вплине. В зв'язку з тим, що закон, посилаючись на який Кабінет міністрів встановив граничну вартість, передбачає, що якщо вона нижча, ніж економічно обґрунтована, Кабінет міністрів має передбачити джерела для її відшкодування. Якщо він цього не передбачив в цій постанові, то це є підставою для оскарження в суді і винесення судом рішення про визнання її нікчемною. Орган місцевого самоврядування останні роки має законодавчу базу, яка забороняє їм приймати тарифи нижче економічно обґрунтованих. Чотири роки назад вони могли в бюджеті передбачити і відшкодовувати з місцевого бюджету. Тепер це заборонено. Так сталося, що виконати постанову, яка незаконна, незрозуміло як. Тобто... А можна ми ще раз подивимося на цю інфографіку? Тобто цих, в принципі, 346 гривень, на які в нас дорожча вартість гігакалорії, ми ніяк чином не можемо знизити. Ми вважаємо, що ми пройшли весь шлях законний і зробили тариф економічно обґрунтований, перевірений багатьма інстанціями. Кабінет міністрів в вигляді міністерства чомусь юстиції, а не житлово-комунальної, яку було проти тої постанови, вважає, що це не так. Ну, ми будемо сперечатися в суді або вирішувати це питання по-іншому. Але на сьогоднішній день, якщо Кабінет міністрів вважав би за потрібно встановити граничні ціни, він там, де доведено, що ціни реальні вищі граничних, мав би передбачити в бюджеті суму на відшкодування. Ті самі постанови, в якій він встановлює граничні ціни. Так передбачає закон про ціни і ціноутворення. Він цього не передбачив. Відповідно, в законі є спеціальна стаття, яка говорить, що якщо такого немає, то ця постанова є підставою для оскарження в суді і може бути судом визначена недієвою. Ну, зараз от Теплоенерго намагається провести оскарження в суді. Але ситуація наступна. Кабмін не може виступати його обмеження перспективою для обрахунку нами в 15 років наступних. Чому? У нас кожен місяць зараз змінюється вартість
електроенергії і газу. Вона в літній період об'єктивно знижується, тому що попит є менший. В зимовий період вона об'єктивно звищується. Ми навіть спрогнозувати не можемо, яка буде вартість газу в липні або в листопаді, вибачте, або в грудні місяці цього року. І що буде відбуватися з 1 січня 20-го, коли ми вийдемо на ринок газу, і ціна газу для нас буде така, як для всіх промислових споживачів, яка взимку інколи зростає на 50-60% у порівнянні з літнім періодом. Тобто, якщо ми зараз зовсім не беремо до уваги цю постанову, а говоримо про ціни, які встановлює економічно обґрунтовані, як ви кажете, якщо ми порівняємо минулий рік, і хоча б, до прикладу, так, йшлося про 44 гривні так, за метр квадратний. Так. Ну, тобто, давайте візьмемо середню вартість. Тому ми, що ми приблизно за рахунок цього зможемо досягти не збільшення тарифу, якщо буде зростати вартість газу, не збільшення. Приблизно на гривню чимось в сьогоднішніх цінах за рахунок заміни теплових мереж. Тобто, якщо інші показники будуть рости, ми зможемо стримувати тариф. Правильно я розумію? Так, тобто зростання вартості газу, електроенергії буде збільшувати вартість втрат в мережах. Якщо ми збережемо старі мережі, то вартість втрат в мережах буде зростати на 12%. Але все-таки, якщо газ буде дешевшим, то, в принципі, то відповідно падіння тарифу буде менше, ніж воно би було, якщо б було більше втрат. Тобто, ліквідовувати втрати вигідно тоді, коли енергоносії, як правило, зростають. Ліквідовувати втрати не споживачу, не підприємству. Все-таки невигідно, коли вони падають в ціні. Ми це бачимо по нашій історії. Поки в нас була невелика вартість газу, в нас були незначні тарифи, не дуже люди опікувалися утепленням будинків, термомодернізацією, як зараз називається, утепленням стін і заміною вікон. Як тільки почали зростати вартості енергоносіїв, зразу виник інтерес економічний у всіх мешканцям з тим, щоб проводити утеплення, проводити, встановлювати нові вікна, те, десь виникло в 2008-2009 році, міняти систему. Тобто, в принципі, в цьому опалювальному сезоні споживачі ще не відчують те, що вони економлять. Правильно я розумію? Вони вже в цьому опалювальному сезоні відчувають в зв'язку з тим, що ми один проєкт провели в минулому році, і вже він у нас присутній в тарифі, це зменшення споживання електроенергії, і ми суттєво в тарифі знизили вартість електроенергії приблизно відсотків на 5. То, в принципі, оптимально говорити про гривні можна буде під час опалювального періоду, коли ви будете бачити, яка ціна на газ, коли ви будете всі рахунки підведете, і, в принципі, розпочнеться опалювальний період, можна буде говорити, яка економія, правильно, так? Так, звичайно. Скажіть, звичайно. Окрім того, що в червні не було гарячої води в будинках, де, в принципі, ремонтують, йдуть ремонтні роботи, певні дні сьогодні, ви говорите, будуть деякі перебої з рухом тролейбусів, які ще незручності до завершення ремонтних робіт до кінця серпня чекають на тернополян, щоб все-таки завершити саме заміну цих тепломереж, які розпочали. Ну, на жаль, ще ми створюємо незручності в зв'язку з тим, що проводимо розкопки і порушуємо той зовнішній вигляд дворів, доріг, зелених зон, які в тих ділянках, де ми проводимо розкопки. Ми намагаємося це зробити досить акуратно і закривати наші розкопки досить швидко, але ми стикнулися з тим, що, на жаль, в місті вже багато років не існує точної інформації щодо того, які комунікації іде, точно прокладені, крім наших. І ми дуже часто, на жаль, змушені продовжувати термін виконання робіт в зв'язку з тим, що натикаємося на комунікації електромереж, газових, водяних, наших в тому числі, які неправильно нанесені на наших планах відносно. Це, звичайно, замість 1-2 днів роботи по виконанню робіт і потім з тим, щоб зменшити ті незручності і закрити вже ями, і потім займатися благоустроєм, інколи вимагає до 10 днів, тобто 4-5 разів довше. На жаль, ми багато разів вже продовжували терміни, вибачалися, але впливу на цю ситуацію ми практично не маємо. Тобто, я вам дякую, що були до кінця серпня ми все вирішимо. Ну, якщо не буде непередбачуваних знахідок та обставин до 15 серпня, до 20 серпня та 15 вересня, це граничні терміни, які пан Андрій Чумак назвав по завершенню ремонту теплових мереж там, де зараз ведуться роботи, і вже мешканці цих мікрорайонів та вулиць зможуть безлімітно користуватися гарячою водою цього опалювального періоду. Ми будемо повертатися до цієї теми після
після завершення ремонтних робіт та під час опалювального періоду. Будемо роз'яснювати, що відбувається, і порахуємо, скільки ми таки зекономимо. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.